Косметика, що повзає, або цілющі молюски. Нині серед українців равлики стають дедалі популярнішими. На сеансах їх використовують і косметологи, і масажисти. Ба більше, кажуть, це такий собі тренд в індустрії краси. Чому? Чим вони корисні людям? І чи будь-які слимаки підходять для б'юті-процедур? Дізнавалися наші журналісти. Сірих із панцирами усмішку африканських равликів кладе на обличчя дружині масажист Анатолій. Масажується звичайно на три точки – лоб і обі щіки. Цих слимаків, каже чоловік, кілька тижнів тому взяв собі за помічниць. Адже пацієнти стали частіше питати саме про такий масаж. Він не має жодних протипоказань, а для ефекту достатньо і 15 хвилин. Крім увлажнення улітками, ще і відбувається мікромасаж. И это очень приятно. Они предотвращают даже микро какие-то воспаления. Поры забиваются, особенно на лице. На лице достаточно крупные поры, а тут они потихонечку это все выдавливают и вытягивают. Про цілющі властивості равликів 6 років тому випадково дізналася й Оксана. Тоді знайомі подарували жінці молюска, коли вона травмувала ногу. Вона мені ползала по ногі, покусувала слегка. Ефект був хороший. Жінка почала більше читати про слимаків. Так навчилася варити мило на основі моцину, їхнього слизу. А згодом зробила і перший такий крем на замовлення. Нині ж на місяць Оксана виготовляє до 300 одиниць товару. Що із себе представляє екстракт моцина? От я можу його показати, це порошок. Тут от слизь, я так думаю, порядка, мабуть, уліток 50. І от його треба... Маленьке кількість для того, щоб додати в мило. Утім, не кожному равлику під силу загоїти рани чи повернути красу. Якщо взяти звичайного садового, який з'являється здебільшого після дощу, результату не буде, кажуть косметологи. Підходять лише африканські ахатини. Слизь їх содержить дуже велике кількість вітамінів, колаген, який питає кожу і улучшує її свойства і бореться з морщинами, алантаїн, який також заживляє. І додає косметологиня, аби дійсно допомогти організму, для процедур слід обирати лише домашніх равликів, бо дикі можуть і нашкодити. Еміна Арнаут, Богдан Пападін та Євген Шпак. Деталі.